У Чехію прибули всі 14 нових бойових танків леопард 2А4, які були обіцяні урядом Німеччини як часткова компенсація за військову допомогу, що надається Чехією для підтримки України в її протистоянні російському вторгненню. Фотографії цих бойових машин були опубліковані в соціальних мережах прес службою чеської армії. 14 танків леопард 2А4. Разом із ремонтною евакуаційною машиною ПФАЛ були передані Чехії в якості подарунку від Німеччини за внесок у міжнародну безпеку, зокрема за підтримку України у боротьбі за свою незалежність та європейську безпеку проти російської агресії. Це постачання танків здійснено в рамках програми кругового обміну, запровадженої урядом Німеччини. Згідно з цією ініціативою. Країни-члени НАТО передають важке військове обладнання радянського виробництва Україні в обмін на західні моделі озброєння. У травні 2022 року було досягнуто угоди між оборонними відомствами Чехії та Німеччини щодо безоплатного постачання 14 танків Леопард 4 які призначені для заміни застарілих танків Т-72, які були на озброєні чеської армії. Вартість усієї партії бронетехніки становить близько 4 мільярдів чеських крон. Ці танки раніше належали Швейцарії та Німеччині і були придбані компанією Айінмитл. Окрім техніки, Чехія отримала початковий пакет запасних частин і боєприпасів, а також забезпечення трирічної сервісної підтримки від постачальника. Угода також включає тренування для чеських військових. Ця поставка є частиною ширшого контракту, і друга партія танків Леопард 2А4 прибула до Чехії у квітні 2023 року, а ремонтно евакуаційна машина ПФАЛ буде передана чеським військовим середині 2024 року.